Вот дивіться, як получается. Ну, а так отак все вийшло. Потихеньку, потихеньку, общими усиллями. Отак і робимо. Так, друзяки. Всім привіт. Тюльпан отдыхает. Тюлени отдыхают, а сарай утепляем. Значит, дивіться, думаю, покажу постепенно, чтобы все успеть показать, то есть, как сам брус закрепляем, как потом ставим пенопласт 50-й и как все это делаем, бо ну, поэтапно буду снимать. Вы дивіться, бо в этом ролике уже и будем обшивать. Ось дивіться, понабивали брус 50 на 50. Брус, понятно, де двері, короба, прям до них понабивали, де вікна. Ну, от основні. А потім між ними всі, які нам треба. І позакріпляли на пешки. Пешки ось отак. На швидкий монтаж. І чорні саморези по дереву. І так везде. Все робиться. Тут пешка заворачивается прямо в пенопласт. И потом Руслан вырезает сам пенопласт, аккуратно подгоняет. Всем привет. Всем привет. И вставляем плотненько. Так само и понизу будет, где от земли тоже будет пенопласт, а то все будет в пенопласте, все будет утеплено. И, ну, короче, решили обшиим металлом, все сделаем, а тогда сделаем отмостку. Отмостку сразу сделаем подготовку для плитки тротуарной, ну, к примеру, 30 на 30, то уже на следующий год. Ну, просто размер сразу сделаем отмостки в 4 ряда плитки или в 5, в 4 ряда. Щоб було удобно ходить, рівненько ставить, допустим, і тачку понад краями, і відра, і все. Під бак я вже зробив собі кріплення закладушки. Посверлив, розмітив і позакручував усі повністю різьби, де буде в мене кріпитися площадка для бака. Отакі от дві рамки зваряться з уголка в кучу і там поприварюю їх, поприкручую і буде так. Коротше, отакоє. І отак воно все виходить, вже пенопласт вставляється. Ну, буде хорошо. Буде капітально. Рішили спочатку оцю сторону, потім фронтони, торці, а потім аж в кінці задню сторону. Так, друзі, процес потихеньку двигається. І цю сторону повністю нашпигували уже пенопластом. І внизу, і вверху, ну коротше, везде, де тільки можна було. Рустам пішов на цю сторону каркас робити. І вже починає зверху пропихувати пенопласт. Ну і монтує бруски. Коротше, взявся цей фронтон. А Русик перейшов на цю сторону. Ну і так само ж рядами. Нижній ряд вище, вище, вище. Ну коротше, і так до самого верху.
і потім залишиться та сторона. Ну тут ще немає ні каркаса, нічого. Спрашували, будете забор убирати? Будемо забор убирати. Ну трошки позже. Також хтось питав, як ви затягували короба витяжки наверх. На одну витяжку йшло 8 штук шальовок. 4-метрових, 10 ширина, 3 сантиметра товщина. 8 шальовин повністю, щоб підготувати одну шахту. І плюс оці маленькі перемички. Ну, то вже таке з обрізків. Вона, виходить, дуже нелегка. І ми її затягували гуртом, і там треба встановлювати її, ставити, виміряти, опять піднімати, ставити. Коротше, діло не швидко. Тоже поморочиться треба. Ну, тяжовий момент іменно з цією витяжкою, за цим всім збитим коробом. Збивали їх на низу в квадратик. Ну, це ви, я думаю, самі розумієте. Кожну стінку по віддільності 4 стінки, а тоді 4 стінки збиваємо в кучу. І таким методом, виходить, вона готова, і тоді витягуємо на лестницях постепенно туди наверх і ставили. Коротше, отак. Також хтось написав, що буде по цьому, по витяжкам. Металом обшивати не будемо, нічим не будемо, судя по всьому, вже тільки покрасимо. Ось як оця витяжка, така сама. Пишуть, що вона згніє, і туди-сюди, і п'яте-десяте. Нічого, вона не згниває, ось уже вона другий год, зиму пережила, дерево висохло, ми його погрунтували обичною краскою, ґрунтовкою, зробили вокруг неї, щоб шифер не затікав, і все нормально. От, ну, виходить, доска погрунтована, і отлично. Ну, а там теж покрасимо якось краскою, щоб воно було більш-менш під один вид, під один момент. Коротше, так. Єдине, що треба заказати мені буде окантовочний уголок, щоб обійти самі вікна і обійти двері. Все на уголочку. Ну і сюди теж ж угол сюди на наружні угли здання. Тут теж все, залишилися тільки низки по 25, по 30 сантиметрів. Низочки. А так, в принципі, уже все. Коротше, виходить воно довольно таки, ну, такий термос набитий. От бачите, зачем підкладку кладемо? Кладемо для того, щоб підкладка, виходить, із фольгою. Де з фольгою, де без фольги. Покриває весь брус, весь пінопласт. У плотня хорошо метал і немає ніяких мікрощель там десь, пінопласт з бруском, щелка, ще щось. Все це закриваємо одним покриттям. Профліс крутим на ось такі саморези із прес-шайбою, чорний з прес-шайбою. Це вже друга тисяча цих саморезів іде. І тут аж теж у нас перепад, від початку до кінця, то же саме будемо кусочки. Ну вже хочемо максимум покрутити, де ділове, а всі кусочки тоді кинемо на низ, під низ. Ну під листок заводимо, ми тут не закручували, під лист заведемо і потім закручуємо. Думаємо так. І використовуємо ось отакий утеплитель. От. Ну, ми використовували часть без фольги, а часть з фольгою. Ну, який є, коротше. І виходить доволі таки. Ну, хорошо виходить. Ніде не дзубонить, не цокотить. Виходить просто. Я вважаю, просто супер. І тепер швакоблочний сарай пригодний для того, щоб там вирощувати поголов'я. Того, що просто швакоблок зимою буде дуже холодний. Він на зиму. Одного ефекту ноль. Чого я знаю? Тому що в мене там сарай для отйома з газоблока.
пока топиш, пока хорошо. Не топиш, в сараї холодно. Тому що він не утеплений. Якщо шлакоблок утеплений, так, да, ефект буде хороший. Тепер далі, як ми думаємо. Тут все максимально під кришу завели, під профліст верхній. Все максимум. А посередині, думаємо, оцю часть поставимо так само пінопласт 50 мм, потім вату 10 см і потім профліст. Я спочатку хотів USB, а потім думаю, USB в мене нема, треба купляти два листка, а профліст в мене коричневий є. Запустимо туди профліст, і він такий хороший, товстенький. А там утепляємо одразу самі фронтони. І, ну, там просто не вистачало пінопласта, то я докупив, то одразу утепляємо, і оттуда буде профліст, а відсюди так само вата 10 см і теж профліст. Думаємо так. Буде отакі ось дві рамки зварені. Оце одна. Отак. Оце ось одна. І варю рядом другу. Вон вона рядом стоїть. Потім ділю оттуда з гармопояса ще кріплення і отсюда розтяжку з гармопояса або з цієї різьби теж сюди. Ну а тут, не знаю, може по центру ще кину, типу як сюди. І все, і буде стоять бак. Тут виміряно для бака вже. Бак буде стояти тут, а тут йому саме нормальне місце, ну, як я вважаю. От бака зробимо подачу по всьому периметру і туди на дальній угол. Там підключив, накачав і все. Накачувати, ну, раз у два, у три дня буде. Я думаю, такого нічого нема. Ну, а так, оце, що ми робимо по сараю зараз. По внутрянці нічого ще не робили, ні клітки, ні ці двері. Кстати, ті рішотки, що я брав, ой, кажу, оті рішотки, оці ось рамки з уголка. Вони всі у Ігоря, так, да, одинакові розміром. І всі підходять під двері. Показую. Ось, бачите, як всі підходять сюди на двері. Тобто поварить арматуру і все, і буде ось так. Чик. Чик, чи в обратну сторону. Ну, ми сюди хочемо трошки коробку ще ж уширимо її аж сюди. І отут буде, щоб дверки теж відкривались повністю. Підходять, що не треба нічого робити. Так же само ті сітки. Сітки вже з уголками, що ми купляли, теж позваримо. Ну, це, я думаю, це вже таке напослідок зробимо. Поки зараз наружку. І потім зразу після наружних робот залишився той торець. Будемо робити опалубки, отмостку і заливати отмостку по кругу. Розберемо ззаді забор, того, що там виходить забор і сарай, і тут така ложбина. Розберемо ззаді, щоб все підсипати, де треба, щоб вода уходила від здання. Ну а забор там не потрібен буде, там красива стінка. Потім все одно на наступний рік буде міняти забор по всьому периметру. То вже взагалі друга історія. Коротше, отак. На дворі у нас жарища. Щебенка в нас є. Цемент. Цемента трошки, мабуть, і не хватає, треба докупляти. Воду п'ємо з льодом. Поросят вже забрали у барашки і перевели в сарай для отйома. Вони там, не будемо їм зараз стресогонить. Чого я п'ю воду? Бо ми тільки що обідали. Віка вчора різали кабанчика, і Віка наварила сьогодні ребрышок з макаронами і сало. Ой, бомба, і оце ж трошки вода п'ється. Ми тільки що всі пообідали. Правда, Русик не пообідав. Він десь поїхав, приїхав, а ми вже поїли і опять десь поїхав. А Рустам, я і Саймон вже пообідали. Коротше, отак. Всі вікна і двері, все задуто піною.
Ось сюди треба буде, виходить, уголки, оце все уберемо, ненужне. І сюди оце ж треба уголки покрутити. Везде, вверх, бока, і на кожне вікно, і на кожні двері. Так що то так. Ось Рустам. Доброго дня усім. І Саймон. Вставляють вони, вирізають між бруском, між обрішоткою. П'ятерка пенопласт. Пенопласт непоганий такий, плотненький, хороший. 5 сантиметрів, я думаю, хватить. Ще й плюс підкладка і сама ж стінка швакобочна. Буде нормально, теплий сарай. Тобто ось дві плити ходять. Ну це вже як ми зробимо. Я підніму в кожному відсеку одну пліту і повибираємо там весь мусор, попідмітаємо. І як я думаю піднімати пліти? Ось, допустимо, ця пліта в мене підніматиметься. В мене буде ложитися ось сюди сармопояса і на ту точку. Перемичка, на перемичці буде такий крючок, повісив тельфір, підсипив, підняв пліту, розвернув, все. Работай, обслуживай, выкачивай, вымитай, подметай, ну, к примеру. И так само на каждой двери. То есть обычный такой ригелек будет самодельный, я сделаю. Вон уже размер один, один ригель сделаю и с кольцом. И так будем поднимать каждую плиту. Так само тут, а там и там. Ну, каждый отсек, их тут в ванной три отсека. И чтобы поубирать, чи обслужить, надо по-любому так робить. Вот то таке. Ну, а так непогано. Так, звісно, в сараї вже не жарко, воно ж криша утеплена, сонце не пробиває, стіни теж вже утеплені, сонце не... А так сонце як гріє, стіни всі гарячі, отого, що швакобок пропускає жару і холод. А зараз ось отлично, ну, холодненька стіна, вон Віка навіть теж пробує, стіна холодна. Хоча сонячна сторона, вона б зараз була гарячуща. А так, що вже утеплено, обшито, звісно. Цих вопросів нема. Так що в нас оце задача зараз приймати опороси і збирати сюди поросят, тому що нам сюди треба поросят. У нас їх тільки 13, а ще треба штук, штук 55. Да, десь штук 55. От зараз, якщо буде три опороси, і потім ще будуть, і оце з них будемо заповняти кожне відділення. Хоча б, щоб тут три відділення буде, щоб штук по 20-25 у кожному відділенні. Думаємо так. Буде взиму просто сказка. Тут буде жара, віконця пооткриваємо на приток. Буде хорошо. Ну, звісно, воно як сама коробка, яму трактором вирили, міксером завели, коробку погнали швидко. А ці вже тонкості, і нутрянка, звісно, вже не так. Так що отак усе вийшло. Хтось писав, двері маленькі, свиня не пройде. Проходив, свиняв такі двері дуже хорошо. Ну, а так усе вийшло. Напишіть, як ви думаєте, як він буде, холодний чи не холодний, може, в кого вже такі є. Ну, у мене ось оцей сарай, що напротив. От, оцей. Тут просто два профліста і пінопласт 10 см і дві таких підкладки з двох сторон. І профлі. Ну, сендвіч самодільний. То сарай хороший, теплий зимою і літом там нормально не жарко. Зараз взагалі поголов'я уменшилось, зараз взагалі я вентилятор не включаю, там жари немає вже такої. Вата вон у нас в ангарі якраз. Та почти повний рулон осталося. І ми ту вату запустимо туди, іменно, на два фронтони і хватить з головою. Сітки, хто ще не бачив, ось такі сітки. Ось отак зваримо, льожа положимо, буде отлично. Думаю, буде отлично. Ну, я не знаю, це що порося сюди буде пролазити чи ні. Може кинуть такі, типу, як... Отак іще, типу, кинуть. Отак. От раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штучок. Це що на перемички, на, піде на дві перегородки. А ось ці двері, бачите, як воно все. Я їх всі переміряв. Вони всі в одному розмірі. Чітко-чітко.
отакі рамки. Можна було б і рамки ці поставити на перегородки. Може, я їх поставлю, а це, щоб не портити, потім вольєр же треба ще собакам робити. Те все, може, оці рамки по 4 штуки зварю, просто арматурку так покидаю і все. Ну, не знаю, а це ставлю, бо ще там десь щось відгородити, десь якусь загороду, клітку зробити, то і все так. А це іменно може, може так, ну подивимося як. На корито в мене є матеріал, ось він. Весь, всі листи є, метал двойка, є 4, вон, 2,50 на метр. Листа, і ось метр 26 на метр 26, два штуки. Ось у мене вата, цілий рулон, так десятку її положу на фронтони, бо стінка ж тепла. Ось так, пшениця ось тут відкрито, нічого ще були, дощі, ну і сюди нічого не забула. От один дощ був, ото сильний, як ото дощі, град був, то трохи забив. А так заб'ємо тентом, спасіба нашому підписнику, хто дав нам тент, заб'єм тентом, буде отлично. Все ось на сонці сохне, все забито, то есть все нормально. Я сюди загнав прицеп, тому що, щоб, думаю, не вигорав на цьому. Ще й брусочки треба на четвертя бити, ну це вже таке. Ми поросят забрали, і тепер, поки вони цю яму пройдуть, це днів 10, я там трошки піднімемо їх там, а потім вже запустимо туди. Так що, то думаємо, так і зробимо. Ну, то так, показав, чим ми зараз займаємося. І ось показую з цієї сторони сарай, який вийшов. А туди ми потім винесемо, машина буде їздити, забирати мусор. І ми ці куски повикидуємо, позабирає. По понеділкам у нас їздить машина і собирає мусор по вулицям. І люди всі знають, в яке время виставляють мішки, машина під'їжджає, все забирає. І це вже так не один год. Я думаю, у вас так само. Так що, друзі, ото такі діла. Всім спасибо за увагу. Хвости вверх, все вверх. Пока.